Після того, як білоруські КДБшники примусово посадили літак у Мінську, щоб захопити опозиційного журналіста Романа Протасевича, США, Канада, Великобританія та Європейський Союз посилили санкції проти режиму Лукашенка, його поплічників та близьких до вождя компаній. Захід вимагає від білоруської влади звільнити всіх політв'язнів та розпочати діалог з опозицією під наглядом ОБСЄ. Про це йдеться у спільній заяві. Натомість МЗС Білорусі лише розкритикували санкції, назвавши їх тиском на суверенну державу. Новий санкційний пакет Сполучених Штатів Америки містить список організацій, які білоруська влада використовує для репресій в країні. Там чиновники і силовики КДБ Білорусі, Мінського ізоляторного Крестіна, внутрішніх військ МВС, Головного управління боротьби з організованою злочинністю і корупцією МВС та управління внутрішніх справ Брестської області. Подібний підхід до запровадження обмежень мають Канада та Великобританія. Зокрема, буде перекрита частина експорту нафтопродуктів, яку легалізують через британську юрисдикцію. Але на ключові сектори економіки Білорусі можуть вплинути саме санкції Європейського Союзу, прогнозують експерти. ЄС заморозила активи приблизно 80 офіційних осіб, а також 8 компаній. Деякі з них ведуть тіньовий бізнес і належать до найближчого оточення білоруського диктатора. Це вперше за 20 з чимось років Європейський Союз не помилився, тому що компанії Socrata, Custom Service – це ті компанії, які займалися або контрабандою, ну, завозом Росії санкційних продуктів, або там контрабандою тих самих квітів Росії, або торгівлею з державами Африки, причому, зважаючи на те, як це ведеться, частіше за все оплати йшла не в валюті, а просто дорогоцінними металами, або там камінням. У списку санкцій ЄС, зокрема, міністр оборони Білорусі Віктор Хренін, який відповідав за перехоплення білоруським винищувачем літака «Ryanair», в якому перебував опозиціонер Протасевич. Також чиновник заявляв і про готовність армії виступити проти мирних активістів. Брюссель згадав і про міністра транспорту та комунікацій, заступника МВС Білорусі та навіть родину Лукашенка, його старшого сина та невістку, які також потрапили під обмеження. Серед стратегічних компаній санкції запровадили проти Мінського автомобільного заводу та Білоруського автомобільного заводу. Тут швидше я б говорив про лобізм Європейського Союзу, саме про лобізм і захід, спробу використати політичний момент для того, щоб просунути власні інтереси. Тому що якщо ми говоримо, припустимо, про мазу, це спроба викинути білоруського виробника з ринків Східної Європи та Північної Африки, де в тому числі куди активно входить Рено та інші європейські виробники. Тут і причому тут дуже цікава паралель, що ну, зверніть увагу, припустимо, є російський виробник КАМАЗ, який виробляє напряму військову техніку, воює в Лівії, в Сирії тощо. Але КАМАЗ він спокійно купує комплектацію європейських компаній. Тому тут певний такий процес спроби вдарити і забрати частину ринку. Бо Білазус те ж саме. Тишкевич вважає, що Європа хоче вийти на ринки Африки та Азії, де вона конкурує з білоруськими автомобільними заводами. Тому запровадження санкцій – це спроба вдарити по конкуренту. Якщо ми говоримо про бізнес, який близький до Лукашенка, так, це обмежує доходність оточення Олександра Лукашенка. Якщо ми говоримо про МАЗ та БелАЗ, це велика кількість робітників, так, це сплата в бюджет Білорусі. Це не тіньові доходи, це бюджет Білорусі, це в тому числі на медицину, на інші видатки. І якщо у таких компаній починаються проблеми, вони починають що робити? Звільняти людей. В тому числі, в першу чергу тих людей, які виступали там за страйки тощо. І це логічно. Відносини Заходу і офіційного Мінська стають дедалі напруженішими. Європейські міністри не виключають введення наступних пакетів санкцій. Тим паче, що ситуація в Білорусі не змінюється. Лукашенко не може дозволити собі дати задню, бо боїться програти і втратити владу. З іншого боку, частина європейських лобістів хоче реалізувати власні проекти через санкції і отримати надприбутки, вважають експерти. Але від ситуації виграє в першу чергу Москва.
загрозами подальшого розвитку санкційного тиску на ключові компанії, вона просто дуже робить дуже велику послугу Владимиру Владимировичу Путіну. В принципі, це логічно, зважаючи на оприлюднені нещодавно основні засади європейської політики щодо Росії. Росія використовує запроваджені санкції Заходу, щоб підсилити свій вплив на території Білорусі. Путін користується ситуацією, що Лукашенко більше немає куди діватись, і затягує на його шиї зашморг.